Початок літургійного року, який за старим обрядом святкує 14 вересня, Мукачівська греко-католицька єпархія розпочала із богослужіння в каплиці, що знаходиться на території Ужгородської дитячої лікарні. Разом з владикою Міланом віряни молилися та дякували Богу за дар створіння та збереження навколишнього середовища. Господь нам дарував цю землю, сказав людям, плодіться і наповніть її, але не казав, щоб ми її нищили. Навпаки, щоб ми її управляли. І ми бачимо зараз, що є багато того негативного навколо нас. Є така небезпека, що люди хочуть експлуатувати все і не думають на прийдешне покоління. Задля збереження довкілля Мукачівська греко-католицька єпархія ще у 2004 році створила спеціальну комісію з питань екології, до якої входять як священнослужителі, так і експерти в галузі екології. Працює комісія більш ніж 10 років. Ми розпочали роботу із семінарської лави. В нашій духовній академії викладається курс з основ екології, щоб семінаристи вже із семінарської лави могли вже розпочинати свою роботу. Потім, звичайно, що у нас в кожному деканаті є один представник з екологічних питань, екологічний референт, між якими ми координуємо роботу. В рамках роботи екологічної комісії був підготовлений та вже вийшов у світ так званий екологічний молитовник. У ньому прості принципи збереження довкілля, яких повинна дотримуватись в повсякденному житті кожна людина. Однак Мукачівська греко-католицька єпархія проводить в цьому напрямку не тільки теоретичну роботу, але й практичну. Ми намагаємося прив'язувати нашу діяльність до екологічного року, прив'язати його до різних екологічних свят. Ми знаємо екологічних таких відомих дат і намагаємося організувати різні такі ініціативи. Сьогодні, зокрема, після обіду у нас буде прибирання цвинтара на Капушанській, як вже було зазначено, і також такі ініціативи відбуваються по всій області. На завершення в промові до присутніх владика Мілан відзначив і місце проведення богослужіння. Адже саме в цій каплиці під престолом знаходиться мінеральне джерело, яке вже стало символом гармонії природи та віри. Будеться дрожити любов, жовтись наших, молитись, услиши, помилуй. Господи, помилуй.